урочистих дат. А туризму в Волині в цей рік уже 75. Для людини цей вік – зрілість і мудрість, а для центру туризму – романтика, юність. За 75 років існування організації було чимало славних сторінок. Школа туризму залишила на все життя свій відбиток в душі десятків тисяч юних волинян та їх наставників. За багаторічний період розвитку центр туризму виховав багатьох майстрів спорту, чемпіонів та призерів всесоюзних, міжнародних, всеукраїнських змагань. Це універсальні люди, які пройшли справжню школу випробувань і завжди дадуть собі раду у житті та принесуть користь своїй державі. Дуже приємно бути на такому святі, яке відчувається, має свою ауру, свої традиції. Адже в цьому закладі вже виховалось не одне покоління. І сьогодні мені дуже приємно відзначити, що всі райони беруть таку активну участь у змаганнях, і такі змагання проходять уже 60 років. Протягом 6 днів на турбазах Центру туризму, спорту, екскурсії, управління освіти і науки «Юний турист» і позаміського оздоровчого табору «Сонячний» відбувався 60-й обласний туристичний зліт учнівської молоді. Згідно з програмою «Зльоту», який став завершальним етапом та підсумком навчального року туристської краєзнавчої роботи школярів в області, юні туристи змагалися у трьох видах – пішохідному, велосипедному та водному туризмі, спортивному орієнтуванні, долали дистанції комбінованого туристського краєзнавчого маршруту та конкурсах із туристських навичок. У командних змаганнях з техніки пішохідного туризму юні туристи долали смугу перешкод, яка складалася з різноманітних підйомів, спусків, траверсу, навісної переправи, транспортування потерпілого. Спортсмени продемонстрували хороший рівень підготовки. Найсильнішим у даному виді стали школярі Камінь-Каширського, Старовижівського і Ратнівського районів. На комплексній дистанції з естафети водного слалом на байдарці та велосипедного туризму фігурне водіння та тріал кращі результати у молодшій групі продемонстрували команди Камінь-Каширського, Маневицького та Луцького районів, а у старшій групі лідерами стали представники Маневицького, Ківерцівського, а також спортсмени обласного центру. Чотирьохетапна естафета зі спортивного орієнтування відбувалась на нових дистанціях. На змаганнях використовувалась електронна відмітка, за допомогою якої учасники відстежували результати на табло. Найшвидше подолала дистанцію в молодшій групі команда Любомського району, а у старшій – орієнтувальники Луцька. Найважчим випробуванням був комбінований туристичний маршрут, який проходив за системою ралі. Долаючи дистанцію походу, а це понад 9 кілометрів у старшій групі і більше 7 у молодшій, учасники виконували спеціальні завдання на контрольних пунктах маршруту. Найкраще подолали дистанцію та набрали найбільше балів за виконання завдань на маршруті команди Старобожівського та Луцького районів. Крім змагальної спортивної частини, діти брали участь у конкурсах. Родзинкою програми був конкурс з туристського ретро, який передбачив участь 10 чоловік від делегації та обов'язково одного ветерана туризму. Дистанція включала в себе елементи долання та використання спорядження колишніх років, встановлення намету старого зразка на кмітливість, в'язання грудної обв'язки, підйом на стременах та інші. Не менш цікава була дистанція ретро-орієнтування. Спортсмени долали дистанцію до 8 кілометрів по карті, окремі ділянки якої були складені в різні періоди розвитку орієнтування. Крім того, і відмітки на контрольних пунктах відповідали тим періодам – від штампів до електронних. Така насичена програма зльоту дала можливість кожній команді проявити себе з кращого боку. На туристичнім зльоті, де маєш ні переправи, долаємо знов і знов. І я на зльоті, на туристичнім зльоті, турист нас усіх в'єднає, турист місця те знайшов. Результати підбили окремо серед старшої та молодшої вікових груп. Отож, турнірну таблицю серед старшої групи очолила команда обласного центру Маневицького та Старовижівського районів. В загальному заліку серед делегацій на 60-му ювілейному обласному туристському зльоті володарями переможного кубка стала команда Луцька. На мою думку, цього року команда змогла перемогти завдяки більшій злагодженості. Не було, нам дійсно не було легко, тому що дуже щільний результат показували інші команди. Було дійсно важко, ми наполегливо працювали. Ну і тренувались наполегливо цього року, ми наполегливо готувалися до цих змагань і завдяки цьому, здається, змогли перемогти. І все ж таки бажання насамперед було. І скільки приймав участь в цих змаганнях, ми ще ні разу не перемагали. Були призерами, але перемога – це в нас, ну, я пам'ятаю її тільки перше. У змаганнях молодшої вікової групи перемогу святкували школярі Камінь-Каширського району, Старовижівського та Луцького. Ми вигравали скрізь, дуже добре, ми бігали, орієнтувалися, все добре.
Водний етап. Ми зайняли також перше місце. Дуже. Ми також тренувалися, старалися і виграли перше місце, здобули. Переможці та призери отримали грамоти управління освіти, науки та молоді, облдержадміністрації, дипломи обласного центру туризму, спорту та екскурсій, кубки, медалі та пам'ятні сувеніри про ювілейний зліт юних туристів, присвячений 75-річчю обласного центру туризму, спорту та екскурсій.